Мікс Файт Промоушн та Українська федерація змішаних бойових мистецтв UF MMA знов, як і минулого року, провели у спортивному клубі Fight House Кубок Півдня України зі змішаних бойових мистецтв серед дітей, юнаків, юніорів та дорослих. Знов, як і минулого року, цей день у відомому усім спортивному клубі перетворився на свято яскравого, непередбачуваного та захоплюючого виду спорту. Перше, що можна було відмітити у порівнянні з минулим роком, так це збільшення кількості учасників та розширення географії змагань, про що нам із задоволенням розповів головний організатор турніру, президент Федерації Mixed Fight Promotion, президент Федерації бойового самбо у Миколаївській області, президент Ліги UF MMA в Миколаївській області Євген Степанюк. Ми хотіли провести Кубок Юга України, но заявки нам подали ще со всей України, это из города Кировограда, это из Сум, это из Белой Церкви и Киева. То есть у нас получилось не Кубок Юга України, а получається чемпіонат України під названням Кубок Юга України. На даному турнірі участвують дітки возрастної категорії від 6 років. На даний момент, як ви можете бачити, їх порядка 136. Бої будуть веселі. Почему? Потому что техника еще у детей не настолько красивая, не настолько правильная, поэтому будет это спонтанно. Но они уже есть чемпионы в наших сердцах, в наших пониманиях, потому что они вышли сюда, в октагон и показали, что они достойны быть победителями. До безпосередньо боїв на цьому турнірі ми ще повернемось, а поки що підемо за хронологією подій. Як завжди, розпочалось все з офіційної церемонії відкриття змагань, на якій організатори подякували усім тим, хто допомагає у розвитку цього виду спорту. Серед тих, хто цього дня отримував подяку, був і голова громадського об'єднання «Миколаїв єдина родина» Владислав Чайка. Часть деятельности нашей общественной организации заключается в том, чтобы помогать детям становиться как личности дальше. То есть это и спорт, это и творческие занятия. Ну, в частности, сейчас мы собрались на кубке по смешанным видам единоборств. Я очень трепетно и ревностно отношусь именно к детским видам спорта. Почему? Потому что, знаете как, ребята находят себя в дальнейшей жизни. Они с самого детства приучаются к труду, даже спорт это все-таки тоже труд, к дисциплине, к самообразованию. И потом из них вырастают нормальные, хорошие граждане нашей страны. Далі вже старт спортивної частини змагань. Розпочинали, звісно, наймолодші, але не дивлячись на маленький вік спортсменів, вміння та жагу до перемоги вони вже показують зовсім не дитячу. Градус поєдинків іноді не дуже високий. За тим, щоб все було у рамках правил, як і на дорослих змаганнях, звісно, слідкують судді. Але у молодших вікових категоріях у суддівстві є свої особливості, направлені в першу чергу на безпеку маленьких спортсменів. Далі свій коментар з цього приводу дав головний суддя змагань. Ігор Конвішар. Достаточно сложная задача перед судейским корпусом сегодня стоит, потому что в зависимости от возрастной категории разный перечень разрешенных и запрещенных технических действий. Мы понимаем почему. Для того, чтобы сделать соревнования более безопасными. Например, у детей запрещены прямые удушающие, то есть удушающие без руки, без участия руки, например. Дальше запрещены в положении лежа, в партере, запрещены удары руками в голову, опять же у детей. Понятно, это сделано для того, чтобы сделать соревнования, провести соревнования более безопасными. Запрещены у всех, кроме взрослых, удары коленями в голову в любом положении. Вот таким образом специфика правил накладывает ряд ограничений, и судьям достаточно сложно, но я уверен, что мы справимся, потому что для нас это не первые соревнования, они проводятся регулярно, проводятся достаточно давно, и все судьи опытные. Зберегати здоров'я спортсменів та чітко дотримуватись правил таких змагань – це головна мета суддівського корпусу. Ну, а перемога – головна мета кожного спортсмена. Це бійці вже доводили в октагоні. Бої на будь-який смак, яскраві емоції тренерів, підтримка партнерів по команді і, звісно, вболівальників та глядачів. Одним з таких глядачів був голова Миколаївської міської ради національних товариств Анар Ахундов, який далеко не вперше підтримує такі спортивні заходи у нашому місті. Мы со своей стороны, как национальное общество, всегда стараемся поддержать любое доброе, хорошее начинание, которое проводит Федерация смешанных единоборств. Не пропускаем ни одно соревнование, за что я очень сильно благодарен Евгению Степанюку, президенту Федерации смешанных единоборств. Ведь ту работу, которую проводит Федерация смешанных единоборств, очень важна для нашего города. Это больше даже социальные проекты, так как все-таки наша молодежь,
занимающая спортом. А значит, здоровая молодежь. А здоровая молодежь – это здоровая нация и государство. І я вважаю, що за це будущее. Бої продовжились, їх, як ви розумієте, було цього дня дуже багато. А завершувалось це яскраве дійство нагородженням тих, хто у цих боях переміг. Як завжди, медалі та подарунки від організаторів та яскраві кубки. Минулого року головний трофей дістався миколаївській збірній. Цього турніру наші земляки взяли бронзовий кубок. Срібний поїде до столиці України, а перемогла цього разу команда з міста Одеса. Спортсмени з нагородами та новим досвідом, глядачі задоволені, а організатори вже діляться планами щодо продовження роботи заради популяризації цього виду спорту та допомоги юним спортсменам у їх шляху до нових перемог. Вместе с Вячеславом Симченко и Владиславом Чайкой мы хотим организовать непосредственно, ну это нельзя сказать благотворительную, будем так это говорить, что дети, которые не могут себе позволить тренироваться, проводить сборы, мы готовы полностью оплатить поездку, это будет или Польша, или Венгрия полностью этим летом. Порядка 21 ребенка, который у нас тренируется, мы оплатим полностью поездку на сборы. Ну и на сам кінець мы запитали Євгена Степанюка щодо нових дорослих турнірів і коли миколаївці зможуть їх побачити. Президент Mix Fight Promotion відповів обережно, але оптимістично. Ви знаєте, звісно, що в першу чергу це фінансово затратно, да? Так как все у нас турниры, это не выгода, потому что с крайнего турнира, который проходил в Надежде, мы в детской областной больнице сделали комнату полностью со всех денег, полученных с билетов. Да? Поэтому мы сейчас, опять же, сформируем бюджет и тогда назначим дату мероприятия, потому что мы не хотим быть голословными. Будем чекать на великий дорослый турнир. А ось другий кубок Южного региона завершился. География турниру уже выходит на новые горизонты и, возможно, наступного року эти змагання станут международными.